Перші грибочки. 25-й рік, літо. Трай фокус поки. Привал, привал! Чекаємо всіх. Так, ще раз всім добрий день. Йдемо на гору Темпа, гора Конець. Це завершення Свидовецького хребта. Потужну компанію зібрали, найсильніші хлопці і дівчата. 18 осіб, вийдемо на Темпу, вийдемо на Конець, хороша погода. 1 червня, перший день літа, тому вирушаємо. Чудова мандрівка нас чекає. Good. Групка заходить в ліс, зробили маленький привал і рухаємось. А дивіться, яка чудова панорама долини річки Тересва і сільськогосподарські угіддя місцевих жителів, сінокоси. Травичка покошена, сіно зібрано. 1 червня. Гора Апецька. 1500 метрів над рівнем моря. Позаді за гора, опрямо ти на неї дивишся, Олеса. І наші туристи. Фотосесія в будиночку. Долина Тересви, село Красна і трохи далі Дубове. Ще одна діляночка із сінокосами. Любчик перевіряє, чи хтось живе в цій рукавичці. За моєю спиною долина річки Тересва. Село Красна, село Дубове. Сьогодні хороша погода і чекають неймовірні краєвиди. Прутконога ящерка. Дивиться на нас. Пускай поки виють ту красоту. Активно працюємо, набираємо висоту. Вже 900 метрів. Гей! Гора Апецька, 1511 метрів. Апа з румунською водяна. Дійсно, на цій горі дуже багато джерел води. Острівна вершина не відноситься до жодного з хребтів. А ми потрошки набираємо висоту. Важкувато, але вперед. Йдемо по хребту, виступи кам'яної породи. І от чудово видно круті схили з лівої і з правої сторони вниз. З одної і з іншої. Ще буквально 200 км ми будемо на горі Конець. Тобто кінець Свидовецького хребта. Тут Свидовець закінчується. На вершині гори Конець є телевізійна вежа. От, власне, туди ми рухаємося. Останні метри дистанції. І ми на першій нашій проміжній локації. Ну і вершина гора Конець 1287 метрів. Перша наша ціль на сьогодні. Відпочинок. Замовили спеціально для дівчат і хлопців цю бесідку. За 2 годинки. Відпочинок. Привальчик. Панорама долина Тересви, село Усть-Чорна. Полонина Шанта, вигляд на гору Темпа. І наш маршрут цими пагорбами. Ось туди. Вже на полонині Шанта є нарцис вузьколистий. От туди йдемо, гора Темпа. 1634 метри. Чарівний хребет,
це є закінчення Свидовецького хребта. Вівчарське господарство на полонині Шанта. Овечки, корови, коні. Свидовецький хребет відомий своїми квітами. Дивіться, як гарно цвіте. 1 червня 2025 рік. На горизонті гора Темпа, наша ціль. Краса. Ще нарциси, квіточки. Зараз вийдемо на хребет самий і поворот на Темпу. Темпо, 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 де тримаємо темпо. Кілометр до вершини гори Темпа. Да. Вказівник. Один впав. Зараз лагодимо таблички, щоб люди знали, куди рухатись. Ну і вершина, гора Темпа, 1634 метри. Дівчата перші, ми другі. Інші учасники активно, але рухаються до мети. Обід на вершині. Всі відпочивають, обідають. Давай, давай, давай! Вхід для тих, в кого є Коко Джамбо. І Коко Джамбо принесли. Ви там не добре стали, дівчатки. Сюди, сюди, дивіться. Так, увага, гора Темпа. 1634 метри. Ні, ну ти, друже, звісно, дуже хотів там ляг собі. Я відпочиваю. Отакий от відпочинок на полонині Шанта. Але ще нам іти. Ой-ой-ой. Ось туди в долину Тересви. Ще раз, шановні, дивіться, нарцис вузьколистий. Дуже ароматна квітка насправді. Камера цього, на жаль, не передає. Хороша погода сьогодні насправді. Тепло, комфортно. Вітер мінімальний, приємний такий. Хмарки є, хмарність, відповідно, не так жарко. Дуже кайфова погода. Бомба. Ходіть в гори, дивіться, вивчайте Карпати і буде вам щастя. І підписуємось на канал. Подобайку, комент, поширити серед друзів, якщо подобаються вам Карпати. Ще трошки панорами на гору Темпа, 1634 метри, там ми були. І чарівна полонина Шанта. І наші туристи, які активно, задоволені, на позитиві рухаються донизу. Ні-ні, бо потім опять викладете, будуть мене люди смішити. Шановні, перед нами унікальна квітка, нарцис вузьколистий, росте високо в горах. Альпи, Балкани, Карпати, але це все висота більше 2000-3000 метрів. В Закарпатті є долина нарцисів біля міста Хуст, там висота всього 150 метрів над рівнем моря. Ну а такі от квіточки можна побачити на горі Апецька і на Свидовецькому хребті. Дуже ароматні. На жаль, камера не передає цього аромату, який тут панує, але полонина Шанта, гора Темпа і взагалі Свидовецький хребет – це топчик.
Грозовий фронт, видиш, там дощик падає, Франківська область, Горгани. А ми ось тут, в безпечній зоні, поки нема дощика, насолоджуємось панорамою. Пройшлися, ноги не болять? Ноги не болять. Права болить, ліва не болить. Але вже десь далеко погримує, добре. Кайфулі, відпочиваємо. Вже нарциси пахнуть. Духмяні. Запашні. Запашний то хліб, а нарциси які? Духмяні, ароматні. Ні, ароматний то теж щось духмяні все. По-різному. Нарциси і овечки з коровами. Які чудові краєвиди, полонина Шанта. Небо, хмарки і гори, краса рідного краю. Полонина, полонина, полонина гарна, полонина Шанта і гора Темпа. Push the tempo, Fatboy Slim. Це саундтрек нашого походу. Активніше, активніше! Дорога вниз, легше, ніж вверх. Біжимо вниз, поки гроза нас не наздогнала в безпечну зону, зона ліса, де менше шансів блискавки завдати нам шкоди. Тому вчасно реагуйте на прогноз погоди, на зміну погоди і уважно, ретельно дивіться. Грозовий фронт наближається до нас, але надіємось, обійде стороною, піде верхами, полонинами, а ми вже заходимо в зону ліса і йдемо на гору Конець. А десь там, в районі річки Турбат, в районі Татаруки, хороша злива. Гроза, злива. Костя активно втікає від дощика. Так як його нема, відповідно, Костя не дуже спішить. Мурка, Зара. Зара. Як сказав Любчик, свіжі гори. Хребти вигиняються один за одним. Долина річки Тересва, село Ущорна, німецька Мокра. До речі, саме ці локації – це найвологіші місця Закарпаття. В тих локаціях 180 днів на рік дощ падає, 180 днів на рік, і 90 грозових днів в році. Тому і не дивно, що село називається Мокра. Ну а німецька, тому що там проживали німці, точніше австрійці періоду графа Шенборна, які займались і допомагали місцевим правильно вирубувати, заготовляти ліс. Німецька Мокра. Усть Чорна. Долина Тересви. Краса. Так виглядають меандри на річці Тересва. І село Красна. Триває наш епічний чарівний спуск донизу. Всі вже дуже змучені. Насправді пройшли вже більше 20 кілометрів. 21. З набором висоти крутим. І зараз триває крутий спуск. Але з хорошою панорамою. Ось такі краєвиди супроводжують, надихають рухатись далі, рухатись вниз, в село, до річки, де буде традиційне купання, холодне морозиво, водичка і мелайний хліб. Для тих, хто не знає, мелайний хліб – хліб з кукурудзяної муки. Дуже смачний. Це одна із традиційних особливостей в кулінарії Тячівського району. Костя їв мелайний хліб? Звичайно, дуже смачний. Не повторюйте в реальному житті. Мене болить права нога.
цим парубком пройшли не один десяток кілометрів, не одну сотню метрів набрали висоти, не одне джерело скуштували водички. І попереду ще багато пригод. І не одну ніч переночували в палатках. Не одну ніч провели на Полонинських хребтах. І під Але- які погоди Попереду багато пригод. далі буде. Ну так слідуючий раз і вдома лишить. Майже прийшли, вже струмочок, вже рядом цивілізація. Приємні миттєвості. Фінішнули. Зараз традиційне правильно купання в гірській річці і прохолоджуючі напої морозиво. Ось він, дощик, довгоочікуваний. Але ми вже біля автобуса.